погляньте, як гарно нам круги. Подруженьки, а ви знаєте, що сьогодні в школі осінній вернісаж? А може підемо туди? Звичайно, ходімо. Непомітно з'явилася осінь. День коротшим стає щодоби. Гляньте, берізки уже золотокосі, і в дубі багряніють чуби. Ой, лишенько, невже ж це й справді осінь прийшла? Звичайно, якщо на деревах листки пожовтіли, якщо край далекий, птахи відлетіли, якщо небо сиве, якщо дощі б'ється, то ця пора року осінь зветься. Була земля квітками вкрита, було сонце, радість і тепло. Та ось, поглянь, нема вже літа, кудись туманом попливло. І стало тихо, зовсім тихо, жилості м'яти не дзвенять, лиш падають плоди горіха, листочки з дерева летять. Виконує наказ сонця,
щороку дарує нам щедрі дарунки полів і садів, чарує нас своїм осіннім золотом. Золото не скриться, жовте і червоне,
Дякую, дякую за теплі слова. В садах гаяк лугаю, жовті шати одягаю, золоту стиру я босі, жду синів своїх гості. Не одна до вас прийшла, ще й синочків привела. Звозить вересень комори, кавуни і помідори, спілих яблук, грушки, слив, цілі гори натрусив. І вантажить машини, гарбузи і кавуни, де погаю, де гриби наростають щодоби. На чолі іскриться пік, 100 турбот і 100 робіт. Жовте сонце ріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті листя і листочки, жовті диня, огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Ріже осінь наш чує, повна дивна, різні баби нам дарують і дивує нас вона. Земля красива, наче у рині, ще усміхається привітно диво квіти. Земля й віддає красу свою, де вже не довго її полагодіє. Я
ніж барви і пейзаж. Ми пропонуємо тобі прийти до нас на вернісаж. Поглянь, картина стільки гам, твоя краса на них горить. І радісно сьогодні нам, що з нами ти в чудину мить. На землі змінило все, я нас узяла до боже. А ті речі красу несуть на виставку і в душу теж. Дякую, мої милі діточки, за прекрасні теплі слова. Вітаємо вас з великим святом осені і в дарунок прийміть від нас цей коровай.